17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Судове засідання щодо блогера з Житомирщини, котрого підозрюють у побитті ветерана АТО, сьогодні перенесли через те, що на суд не з'явився потерпілий. Немає й чіткої позиції щодо захисту обвинуваченого. Про це розповів адвокат блогера Артура Сороченко. За словами адвоката Анатолія Стасишина, у судовому засіданні Сороченко не заперечував, аби розгляд справи проходив без потерпілого. За словами Артура Сороченка, він не бачить у цій справі політичної складової. За те, що у нас виник побутовий конфлікт з людиною, я вибачився і розкаявся, тому що так вийшло. Артур Сороченко з'явився на суд в оточенні 10 чоловік. У холі його оточили люди, з котрими він прийшов на суд. Попросив вибачення, кого там десь задів, словами на емоціях. Закликаю громадськість прийти на наступне судове засідання, каже депутат обласної ради Віктор Бурлик. Сказав, що Росія ні з ким не воювала, показав свою відкриту антиукраїнську позицію, сєпарську позицію, і тим самим він образив і всіх, і тому і ця справа набула такого розгляду. Немає позиції поки що. Ми не знаємо, чи суд відбудеться. Суддя Олег Трембач через те, що не з'явився потерпілий, переніс засідання на 15 листопада. Нагадаю, у соціальній мережі було викладено відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченко. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка було взято під варту до 1 жовтня з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Сороченко вніс заставу. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ще дві фігури Мазура з автомістечка у парку Чекмана обласного центру забрали на реконструкцію. Про це розповів начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, відновлюють фігури, автомобіль та лев. Вони завершать цьогорічний ремонт металевих конструкцій авторства Миколи Мазура. Ремонт цих двох фігурок обійдеться місту в 85 тисяч гривень. Це великі фігури, вони сильно були пошкоджені, багато мали ржавчини. Вони будуть зняті від нього фарба стара і ржа піскоструєм, погрунтовані і пофарбовані новими якісними фарбами. Я думаю, десь за тижня-два вони вже будуть встановлені. Інші фігури ремонтуватимуться наступного року. На наступний рік у бюджет міста планують закласти орієнтовно 300 тисяч гривень на реконструкцію тих фігур Мазура, що залишились, додає Василь Новачок. За ці кошти плануємо закінчити з ремонтом металевих фігур в парку Чекмана і в парку Шевченка. По суті, у місті залишаються тоді тільки ще фігури на площі Свободи, але варто зазначити, що вони в дуже гарному стані, потребують тільки фарбування, якоїсь гнилі і ржавчини немає, тому їх можна поки відкласти. 21 шахіст взяв участь у півфіналі відкритого чемпіонату Хмельницького з шахів. Змагання відбулися у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Хто переміг та як змагались у півфіналі, бачив Андрій Гуменний. У відкритому чемпіонаті міста шахи беруть участь не тільки хмельничани, але й гості з інших міст України, каже міжнародний арбітр шахів, головний суддя змагань Анатолій Харков. У нас відкритий чемпіонат, тому є гості в нас. З міста Рівного приїхав у нас один учасник, Смикало Северін. Із Ярмолинецького району Вовк Віктор. Класичні шахи грають 35 хвилин з додаванням 30 секунд за кожен хід. На таких змаганнях учасники можуть підвищити свої особисті рейтинги, додає Анатолій Харков. Обраховується національний рейтинг шахів. Буде це документація віддана ФШУ, Федерацію шахів України, результати цього турніру, де обрахують нам національні рейтинги учасників змагання. Хто підвищить, хто знижить рейтинг, це вже як хто зіграє. Учасник змагань Северин Смикало приїхав з Рівного. На змаганнях у Хмельницькому вперше. Хмельницьке – добре місто. Може, і похоже навіть і на Рівне. Я подивився на шаховому сайті України, там побачив розміщення цього турніру. І подумав спробувати пограти. Якщо попаду в фінал, то вже другий раз буду у Хмельницькому. Учасник змагань із Ярмолинець Віктор Вовк каже, на таких змаганнях зазвичай здобуває призові місця. Взагалі-то я приймаю таких участь в полуфіналах попередніх, там років два назад зайняв друге місце. Є плани зайняти знову призове місце, там друге, третє, четверте, так, я думаю, війти в фінал.
Ярмоличан розповідає, попередні роки було більше учасників. Зменшилась кількість учасників, 21 учасник – це не так дуже багато для полуфіналу, але склад такий більш-менш рівний. Взагалі всі змагання пов'язані із матеріальною стороною. От чим більше матеріальне заохочення, от я бачу, наприклад, візьмемо львівські змагання, там по 200 чоловік збирається, ну, призовий фонд, наприклад, там 60 тисяч. До Хмельницького приїжджають на змагання учасники не тільки з України, але й з інших країн, каже президент Хмельницької обласної федерації шахів Василь Крутичук. Ми проводили турніри, відкритий чемпіонат міста, на якому люди отримали гросмейстерів міжнародного значення. І участвували біля 6 країн на відкритому чемпіонату міста Хмельницького. Фінал відкритого чемпіонату міста Хмельницького відбудеться 4 листопада. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Гран-прі всеукраїнського фестивалю «Старіцький Сіа-ТФС-2019», що проходив у Хмельницькому, отримала вистава, присвячена кримським татарам «Політ над гніздом Зозулі» Полтавського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Про це розповів голова журі фестивалю, заслужений діяч мистецтв України Василь Неволов. Нагадаю, фестиваль «Старіцький Сіа-ТФС-2019» тривав з 13 по 20 жовтня у обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Участь у фесті взяли 7 українських театрів. Диплом за кращу виставу отримала постановка «Солодка Даруся» режисера Ростислава Держипільського з Івано-Франківського національного академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка, каже Василь Неволов. Порадував і Національний театр Івано-Франківський, який запропонував «Солодку Дарусю», вже свою візитівочку, яку в Україні добре знають, яка 11 сезонів активно працює, зростає, але не втратила свого дуже високого накалу і патріотичного, і художньо-емоційного. Люди думали, що ми зараз її поставили. Така вона актуальна зараз. А я кажу, ми її поставили 11 років тому. Ми не хотіли, щоб вона була актуальна. Ніхто подумати не міг, що от зараз така трагедія буде відбуватися в нашій країні. Це відбувалося в кінці 40-х років на Західній Україні. Зараз дуже подібні речі відбуваються на Сході України. У номінаціях за кращу режисуру та сценографію вистави перемога дісталася «Містерії Тарас» Тернопільського театру. Режисура та музичне вирішення вистави народного артиста України Олега Мосійчука. Я переболів, перемучився тим, що тяжко було знайти першу основу, просто який матеріал робити. Я перечитав масу п'єс. Ось, і так, скажімо, зважу це все з тим Шевченковим словом, потужним, могутнім, а це все так програє одразу. Ось, і усвідомлюючи те, хто буде йти до театру, я мав на меті таку штуку, щоб цю виставу дивилися всі, від, скажімо, тих, хто вже приходить усвідомлено в стіни театру, і до найстарших людей, які знають історію України. Головну нагороду гран-прі фестивалю отримала вистава Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя «Політ над гніздом Зозулі». Постановником вистави є режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк, котрий є і автором сценічної версії. Ми посвятили цю виставу кримським татарам, і саме монолог, який є у автора, в нас починається монолог татарською мовою. От. І саме, можливо, цей момент актуальності, коли влада намагається знищити особистість, це спілкування між людьми, розкриття людських душ. Те, що є в романі, те, по суті, є в нас, але це наша така оригінальна буде сценічна версія. Нагороду в номінації за кращу головну жіночу роль отримала заслужена артистка України Лариса Курманова за роль Голди у виставі «Теві Тевель» Хмельницького театру імені Михайла Старицького. Кращим виконавцем головної ролі серед чоловіків журі визначили заслужену артиста України Миколу Валюця за роль Теві у виставі Хмельницького театру. Поряд з трагедією народу йде отакий смішний, ви кажете, там десь якийсь говір, десь якийсь там прикол, там і так далі. Все. Подобається оця душевність велика, вона потребує дуже великих затрат, великої енергії і серця. От мене після кожної репетиції, я не викладаюсь, але воно, ти пропускаєш все одно через себе, і в чому вся прелість. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!